Олександр Мусієнко вже з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Дякую, що приходите в неділю, завжди тішуся і дуже дякую тим людям, які готові просто у вихідний день вмикатися і щось розповідати усім нам. Ви серед тих, тому починаємо розмову. Давайте так тиждень підсумуємо. Він у нас закінчувався фактично заявою Путіна про ядерку. Він знов заговорив про превентивний ядерний удар. Що означає ця заява, яка мета диктатора, коли він озвучує власне такі речі на даному етапі війни, як вважаєте? Ну, це вже стало частково, розумієте, воно перейшло вже якусь військово-безпекову виключно компоненту, хоча і в цьому є питання, в цьому руслі, звичайно. Воно вже більше складається враження на таке якесь питання до медиків, тому що коли є якісь захворювання хронічні, вони іноді, знаєте, перебувають в такому сплячому стані, а іноді дають про себе знати, чи то в погодні умови, чи то в зміни пір року, чи то просто від старості, від віку і так далі. Тобто таке трапляється. Чому я про це зараз кажу? Я жодним чином не нівелюю і не хочу применшити рівень загроз, яких існує, знаючи, хто проти нас воює, хто почав цю агресію, знаючи, що без сумніву, Путін і вся його ось ця верхівка прагне знищення української державності і веде таку війну на винищення українського народу. Але давайте подивимося просто хронологію подій і зазирнемо трошки в цю історію, яка почалася з 24 лютого. І десь уже наприкінці лютого вперше Путін заявив, він дав доручення міністру оборони Шойгу і начальнику Генштабу Герасимову привести сили ядерного стримування в постійну бойову готовність. Потім були заяви Лаврова про застосування ядерної зброї. Потім напередодні 9 травня ми пам'ятаємо, як все загострилося. Коли Медведєв почав виходити, коли, значить, сигнали пішли про те, що може бути застосована ядерна зброя. Черговий етап був от в вересні, коли Путін 21 вересня звертався, і зараз знову. І це все поєднується з чим? Це все поєднується або з поразками російських військ на фронті безпосередньо, тому що ми знаємо, що осінь пройшла під знаком мінус для військ агресора і добре для нас, звичайно. І зараз такі тенденції, що попри те, що ми бачимо, ну що зараз відбувається в такому військово-політичному контексті, попри те, що кидають величезні зусилля на Бахмутський, Авдіївський напрямок, все ж таки досягти успіху там не можуть, несуть великі втрати. Зараз сполошилися через те, що очікують можливих контрнаступальних дій української армії на південному напрямку, на Мелітополі і туди далі. Відповідно, ми бачимо, що попри ракетний терор і попри удари по об'єктах інфраструктури, попри проблеми в енергетиці серйозні і вагомі, український спротив не применшується, навпаки, збільшується. Ніхто не кричить про якісь перемовини, капітуляцію, компроміси і тому подібне. Заклики через і вкиди через західні медіа чи поважних там експертів, авторів, журналістів, публіцистів, політологів не спрацьовує щодо перемир'я. Ну що тоді робити? Ну знову ж таки повертатися до ядерної риторики, знову ж таки повертатися до ось цих аргументів, що давайте погрожувати ядерною зброєю, можливо, хоч так. Тому я сприймаю це ось виключно так. Так, знаєте, я скажу так, ми це вже чули. Ну, ми це вже чули, ми через це проходили, так? Ми це вже чули, але знову ж таки це на наш спротив не впливає. Олександре, а як ви вважаєте те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку? Зарано називати поразкою Російської Федерації, чи вже можна? Оцінюючи їхні там просування і, власне, наші просування і кількість загиблих з боку Російської Федерації. Ну, звичайно, в тактичному сенсі все до цього наближається. Що, ну, дивіться, давайте от скажімо так, коли ставиться завдання по просуванню по якійсь території, захоплення якогось плацдарму, населених пунктів і так далі, ставиться якась мета. Ну, це ж не робиться просто так. Ну, ставиться якась мета захопити, просунутись далі, окупувати, взяти під контроль або залізничні вузли, або логістичні вузли, просуватися і так далі, закріпитись. Тобто все має. Тут уже кілька місяців, де тривають бойові дії, мені здається, що ось там говорити про те, що Бахмут важливий з логістичної точки зору для Росії, там вода якась і так далі, все це так.
Але я вам скажу, от ви задали дуже правильне питання, я відповім чому. Бахмут – це один із ключів до поразки Росії. Чому? Тому що чому російські війська насправді так інтенсивно там продовжують бойові дії? Б'ються як лобом об стіну, нічого не досягаючи. У них в цьому є замисел. У них замисел в тому, щоб ми так само тримали там війська, стримували їх і не вдарили по ним на півдні. Бо якщо ударити на півдні і досягти там результатів, я впевнений, що будуть там успішні результати. Ось це все. Ось тоді все. Це вже тоді, звичайно, що поразка. Тому що порівняно з тим, що там будуть бойові дії на сході, так, але втрата півдня для Росії це буде фатальним. Тому вони активізують наступальні дії на Бахмутському напрямку. Тому вони готують якісь там операції по обходу з флангів через Куп'янськ нашого угруповання військ там на Сватівському напрямку. Тому ось вони це все проводять. Тому ключ, звичайно, зупинити там російські війська, нанести як їм якомога більше втрат і мати змогу нанести удар по півдню, звичайно, що так. Ось це ключ до тієї поразки. І тому вони там так тримають наступальні дії і не збавляють їх. А як ви вважаєте, яке стратегічне значення, давайте пояснимо людям, має Сватове, приміром, і Кремінна? Поясню, з точки зору, воно важливе з точки зору от комплексно, тому що і з точки зору Бахмуту теж. По-перше, крім того, що логістично перериває фактично забезпечення з півночі Луганщини і створює досить серйозні проблеми ворогу нашому. По-друге, це дає можливість висуватися південніше на південний схід, на Лисичанськ-Сєвєродонецьк, на Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Що це означає? Це означає взяття під контроль важливих вузлів, які там є, зокрема логістичних. І це означає зняття з флангу ось цього тиску, який йде на Бахмут далі. Тобто з цієї точки зору це важливо. І це потенційний захід в тил російському угрупованню військ, яке є, зокрема, на Бахмутському напрямку. Тому з цієї точки зору це важливо. Зараз російські війська, війська агресора там намагаються зупинити просування. Це вже, в принципі, кілька тижнів, як вони там кидають велику кількість мобілізованих, підтягнули трошки свої війська, кого змогли. І, можливо, вони там готують щось, якісь свої контратаки для стримування нашої атаки. І просто для того, щоб тягнути час і не давати просунутися далі. Тому що, в принципі, вони ж розуміють прекрасно, чим це для них загрожує. Пане Олександре, як ви оцінюєте, не як ви оцінюєте, а можливо, у вас є якась інформація з приводу нічних подій у Мелітополі, зокрема, ми сьогодні говорили про це в новинах, наскільки це серйозна подія, наскільки це, власне, серйозний удар для окупантів? Ми можемо побачити, що інтенсивність артилерійського вогню і дальнобійної артилерії і високоточних ефективних ударів по військовим цілям противника на півдні зростає. Токмак і Мелітополь, зараз дві таких точки, там ще є інші, але Токмак, тому що там ворог підтягує свої С-300, з якими обстрілює Запоріжжя і околиці, тому це треба знищувати безумовно. А Мелітополь, тому що вони там зміцнюються, вони обрали це місце як такий своєрідний штаб для себе. Абсолютно, це ж, ну, це теж безглузді кроки. В напрямку, де може бути найбільший удар, вони концентрують сили. Тобто, ну, я маю на увазі дистанційний удар далекобійною зброєю. Але вони там це продовжують робити. І туди продовжуються досить високоефективні точні удари наших військ. І результатами цього, наприклад, я вам можу назвати, є те, що російські війська дещо відтягують свої логістичне забезпечення і створюють свою логістичну інфраструктуру, де вони зберігають там склади з боєприпасами, снарядами тощо, в глибині території, поближче до півдня, поближче до Криму. А це значить що? Це значить, що як мінімум про наступальні дії вони можуть не мріяти там свої, бо вони не зможуть логістику забезпечити з ближнього тилу навіть, і будуть у них проблеми. А по-друге, що вони досить остерігаються контрнаступальних дій українських військ. І ось те, що відбувається в Мелітополі, чи відбулося, тому явне свідчення, що там ніхто... Розумієте, вони ж думали як? Вони думали, що ми зараз зосередимося тільки на сході, Сватове, Кремінна і Бахмут, і вся активність буде там. А тут по ним прилітають досить потужні болючі удари. І, звичайно, це ламає їхню картинку, їхнє сприйняття, їхню парадигму того, як планувати далі свої дії.
І в цьому, до речі, важливість от стратегії, яка є і використовується української армії, в цій маневровості, розумієте, не концентрації зусиль, коли противник це бачить, готується, а в цій маневровості, коли наносяться удари, кілька болючих ударів по різним напрямкам. Це як, ви знаєте, нещодавно 300 років ми святкували дня народження великого українського філософа Сковороди. Його фраза «світловив мене та не спіймав» ідеально підходить для стратегії наших Збройних сил. Ворог їх спіймати точно не може. Яке прекрасне порівняння. Ще не чула в такому форматі. Його беру на озброєння, Олександр. Давайте ще поговоримо про те, що нас чекає, можливо, наступного тижня з неба. Ми знаємо, що там чергові партії іранських дронів вже начебто зайшли в Росію і надалі будуть так ось заходити. Говорять про те, що балістичних ракет Іран поки що Російській Федерації не надав. Як ви вважаєте, чого очікувати від тижня наступного з приводу ракетних обстрілів? І яка ваша думка для дні для цих обстрілів? Як обирає Російська Федерація? Хтось говорить, що чекають мінусової, хтось говорить про те, що обстрілюють, коли певні дії відбуваються на фронті. Яка ваша думка? Ну, я думаю, що є ряд факторів. Перший фактор, звичайно, організаційно підготувати по ракетам. Тобто потрібно звести ракети, і отут можуть виникнути проблеми, бо раніше все було зав'язано на авіабазу «Енгельс». І, в принципі, все було там. Там стратегічна авіація, туди привозилися ракети, там склади поруч. Звідти літаки заходили на південь, на південний захід, лягали на курс над Каспієм і запускали ракети. І, в принципі, це все було налагоджено. Зараз ситуація дещо змінилася, тому що після отих вибухів, які відбулися, не так давно, це ми знаємо, зокрема. Це говорите про бавовну цього тижневу, правильно? Так, так, так. Я цього тижня маю на увазі, то ми можемо простежити наступне. Уже відомо, що частину літаків російський ВКС, стратегічна авіація, перекинула під Мурманськ за полярне коло. Це вже так, щоб їх там ніхто не дістав. Я думаю, ще б за Урал відправили, ще подалі там. Ну, тобто до цього, мабуть, дійде теж, в принципі. Але що це означає? Це можна означати, я допускаю те, що вони зіткнуться з певними складнощами зараз, тому що треба перебудовувати маршрути. А якщо лишати ті ж самі маршрути, треба довший час на перельот, на дозаправку і так далі. Потім ракети перекинути, інші бази, інші напрямки, логістика. Поки російське командування зрозуміє, що відбувається, які директиви і так далі. Наступний момент. А знову ж таки, як вирішувати питання авіаційного простору? З Каспію вони наносили удари не тільки тому, що ракети іноді відвалювалися і падали просто туди, в Каспійське море, а ще й тому, що повітряний простір над півднем Росії закритий. А над північю і над центром він вже не закритий. Там відкритий повітряний простір, там літає цивільна авіація їхня. Тому це теж питання. Підсумовуючи, скажу так, що ось ці вибухи, які відбулися, і ось ці удари по аеродрому, вони завдали певних проблем. І ці проблеми зараз треба вирішувати. І, можливо, на них буде потрібно дещо більше часу. І дійсно це може сповільнити і відтермінувати якісь їхні дії, пов'язані з нанесенням ракетних ударів. Це, звичайно, ще може бути. І ще, зверніть увагу, 2-3 таких випадки, які відбулися там Дягилєва, да, під Рязанню, тут Енгельс в Саратовській області, Курськ. До чого вони спричинили? Вони спричинили переполох такий, що вже російська авіація передислоковується. Уявіть собі, якби було 30-40 таких випадків. Це, звичайно, би, от це, мені здається, демонстрація того, як це може працювати і які результати давати. Тому з обстрілами, я думаю, що зараз вони з цими питаннями будуть мати певні проблеми, але це не означає, що вони відмовилися, що наш ворог відмовився від тактики. Доки в них є ракети, доки в них будуть ракети, і чи є зараз у них вдосталь всього, щоб переміщати? Ми ж говоримо, що санкції працюють, виробництво там подекуди зупиняється, комплектуючі десь треба брати. Є що зараз перевозити, власне, з одного аеродрому військового на інший? Зараз вони концентрують в основному ракети радянські, які залишились на складах Х-55, Х-555, Х-101. Вона досі виробляється в Росії, є така інформація. Але в чому особливість? Особливість в тому, що вона виробляється на тих комплектуючих, я майже впевнений, які були закуплені раніше,
до масштабних санкцій. Вони закупили, зробили великі запаси. Запаси вичерпуються. Скоро таке виробництво без поповнення запасів буде робити досить складно. А санкції тут працюють. Тому в цьому сенсі, звичайно, це грає їм мінус. Але поки що можна сказати, що на те, щоб в зимовий період створювати нам проблеми, от найближчим часом, там кілька тижнів, я думаю, що в них ще цих запасів може вистачити. Якщо, звичайно, не стануться такі фактори, які, знаєте, коли вони трапляються у них на аеродромах, які ми бачили, про які я говорив, які ми бачили цього тижня. Чудово, да. Повідомляємо завжди про ці факти. Олександре, а давайте ще проговоримо тему Білорусі. Вона теж важлива і фактично щотижня вона колотиться. Які звістки з цієї країни долітають до нас. Цього тижня я бачу, що принаймні є повідомлення від військових експертів, що там почалася мобілізація, принаймні чоловіків, які мають стати на військовий облік, не випускають за кордон. І ще бачу, що в Білорусі почали збирати кошти на амуніцію російським військовим. І ще купа всього відбувається в цій країні. Чи це означає, що білоруси готують якесь потужне угрупування для повноцінного наступу, чи ні? Як вважаєте? Ну, це, до речі, цікаво, скільки ж вони коштів там зберуть на амуніцію, да? І що ж це? Що ж це сталося з такою великою могучою? Ну, знаєте, як на завод прийдуть, ну, як Лукашенко теж приїжджає на заводи і скаже, здавайте всі там потрошку. Так. Це, ну, до речі, Білорусь віддає свої танки, великі кількості артилерії, інші засоби, якраз російській армії, яка цього дуже потребує. На сьогоднішній день немає якогось зростання істотного загроз, про які варто було би там хвилюватися чи вбити на сполох і говорити, що це означає, що білоруська армія от-от піде. Вони готують певні дії, вони постійно проводять навчання, вони маневрують, вони там зараз готуються російські військові, поводяться провокативно, постійно тримають ось цей психологічний накал в тому, що вони готують вторгнення і будуть наступати. Ми ж це бачимо, теж готуємося, у нас зміцнюється кордон, проводяться навчання. Але попри все, на сьогодні не видно, що там уже сформоване якесь угруповання, яке піде і може чогось досягти і реалізувати якісь там задуми стратегічні чи тактичні проти України. Поки що цього немає. Наостанок ще вас запитаю, як вважаєте, до кінця цього року, маю на увазі, в якому ми зараз живемо, чи очікується мобілізація в Російській Федерації, свіжа партія солдат, чи з'явиться вона, чи, можливо, Путін не схоче перед Новим роком, щоб не псувати людям свята, власне, оголошувати цю мобілізацію. Вона буде прихованою, але оголосити її офіційно, там чергову хвилю, він, мабуть, краще зробить у січні. Це такі думки я читаю. Що ви думаєте з цього приводу? Так, відповідь дуже проста. Розумієте, указ президента Росії, указ Путіна, він чинний про часткову мобілізацію. Він не скасований. Він юридично має зміст на сьогодні. В рамках цього указу вони можуть робити, давати вказівки і мобілізаційні розпорядження своїм військовим комісаріатам і спокійно, приховано, в меншій кількості, але розсилати повістки, і така інформація є, просто не афішуючи це і не оголошуючи, не розголошуючи, щоб не робити якісь суспільні збурення. От і все. Тому у них всі інструменти для цього є, я навіть не бачу причин, а чому про це мають оголошувати? Це не дуже популярна міра. Зараз руки розв'язані, указ чинний, тому вони можуть це робити абсолютно просто приховано втиху для того, щоб не викликати такого збурення. Але проблема в тому, що, як завжди, кремлівські ідеологи прорахувалися, тому що, я думаю, на весну їх з цими мобілізованими ще будуть чекати серйозні проблеми. Які в першу чергу 15 секунд, вони з чим будуть пов'язані ці проблеми? Вони будуть пов'язані з незадовільним забезпеченням і з поганими умовами в зимній період року. Дай Бог. Дякую вам дуже за цю розмову. Олександр Мосієнко був з нами на